Дякуємо, що не перемикаєте. Залишайтесь зранком по-київськи, і ми продовжуємо вас інформувати. Під час Євробачення правоохоронцям допомагатимуть у патрулюванні майже півсотні службових собак. Вони пройшли спеціальну підготовку, переатестацію та вже готові нести службу. Неабиякі вміння чотирилапі охоронці продемонстрували і нашим журналістам. З німецькою вівчаркою на прізвисько «Цар» Олександр в тандемі вже 4 роки. Каже, взяв його ще цуценям. Відтоді пережили чимало. Бувають в зоні АТО, а тепер громадський порядок охоронятимуть під час Євробачення. Ми із Запоріжжя приїхали. Працюємо по пошуку вибухівки, зброї, вибухових речовин. Собака способний був з дитинства, піддавалася добре. Тобто буквально 2-3 місяці і собака вже був готовий к праці. Кінологи привезли до Києва з інших областей ще зо 20 чотирилапих полісменів. Всі добре треновані та готові до служби. Вони пройшли підготовку в Ірпінському кінологічному центру, де з ними були проведені заняття на реальних, так сказати, закладках. Тобто приїжджали вибухотехніки з тротил, пластит та інші вибухові речовини. Собачки показали відмінні результати. Нині свої вміння хвостаті демонстрували медійникам. Зараз Паніель Макс шукає зброю. Під час пісенного конкурсу у місті чергуватимуть до півсотні службових собак. Чатуватимуть біля міжнародного виставкового центру, на інших локаціях Євробачення та в громадських місцях. Їх вага може досягати більше 100 кілограмів. Вони посіли перше місце в рейтингу найбільших і найдорожчих собак в світі. Колись їх брали для участі у полюванні на левів навіть. Також в Асирії вони вважалися священними тваринами. Втім, тепер вони знайшли своє місце і в домівках людей. Це і не дивно, бо такою породою собак, як мастифи, не захоплюватись просто неможливо. Сьогодні вони завітали до нашої студії ранку по-київськи разом із своїми господарями Олександром Музикою та Анастасією Музикою. Доброго вам ранку. Дякую, що завітали до нашої студії. Так, бачимо. Знайомте нас із своїми улюбленцями. Настюш, познайом, як звати твоїх собачок? Так, познайом. Як звати собачку? Так, ну давайте ви подумайте. Настюш, вона зараз подумає трохи. Маму звуть Юну. Юмі? Так. Так, у мене, це, я так розумію, Манюня. Це Манюня. Манюня, така Манюня, що я ледве тримаю її на руках. 2,5 місяці з щенками, це мамині діти. І у нас хто носить це? Тарасик. Тарасик. Ти, мабуть, сама вибрала. Ти сама обирала такі назви, так? Настя. Так, Настя. Ти сама? Настя трошки засоромилась, так? Ну, нічого. А от нам досить цікаво, взагалі, як їх утримуєте, власне, вдома у себе? Наскільки вони вимогливі до свого, можливо, такого простору особистого? Ні, вони не дуже прихотливі, а вони в основному беруть ті люди, їх і вирощують, і живуть вони з тими людьми, хто живе в частному секторі. Здесь порода необычная, и они живут на улице. У них не как у других собак шерсть, а больше. Есть пух, подшерсток и шерсть. То есть, смотрите, как она уже полюбила Аню. У мене нова подружка. Вот. Поэтому эти собаки, ну, обычно, как и все собаки, корм, хороший корм. Але я бачу, що вони досить дружелюбні такі. От бачите, вони... Ми знайомі 10 хвилин, серйозно. Це не те, що я їх давно знаю. За счет того, що собаки древні і около 6 тисяч років породи, у них... Они чистокровные, у них хорошая кровь, да. И уравновешенная психика. За счет этого уравновешенная психика. Это чистокровная порода, от них пошли все остальные собаки. Вот. Ну, они такими агрессивными надто не могут быть, они не будут агрессивные, вот если они не будут на своей территории. Они приходят на свою территорию, берут периметр, и вот они периметр охраняют. То есть двір, где есть мастиф, краще. Просто так не заходят. Ну, если вы без хозяина заходите, да, он такой будет очень строгий. А як ти граєшся з ними? Є в тебе, можливо, як вони люблять активно проводити? У них свої іглушки, які ми глядаємо. А твої не відбирають? Не забирають твої ляльки? Твої іглушки? Ні, у них свої є. Свої, так?
А як взагалі доглядати за ними? Бо є така шерсть у них, вони як ведмедики, серйозно, такі м'якесенькі, але мені здається, що це важко, бо вона така густа. Смотрите, особливість шерсті у них взагалі, це единственная порода, в которых шерсть антиаллергенная, нету аллергии на шерсть. Вот кто, у кого есть аллергия на шерсть, как раз вот эта порода, которая нет аллергии на шерсть, антиаллергенная. Дальше, они самоочищаются, шерсть у них такая, что самоочищается. А вот. Щодо харчування, досить цікавий раціон, наскільки вони примхливі у цьому чи ні? Ну, вони кушають все, обично заводчики, я не заводчик, але обично заводчики кормять их кормом. Вот я лично кормлю Royal Canin, это вот корм, который это самое, для малышей там стартер, вот это такое, для взрослых там корм, который для взрослых идет там, состав балансированный, собранный, то есть ничего там особого нет. А насколько вот они привязаны до господарей, если, скажем, там, они как-то отлучаются от них, если вы оставляете их дома, я вам скажу, вот как владелец, очень настолько привязанные, настолько любят своих хозяев, что когда приезжаешь, допустим, не было там недели дома, приезжаешь домой, они встречают, роднее не бывает. Ага. Вот такое впечатление, что единственное, кто тебя любит в этой жизни, это тибетские мансийцы. Так что... Настя проводит такую... Настя, за чего он плачет? Может, он погратись хочет? Нет? Чи Тарасик, Тарасик, Тарасик. Бачить стільки незнайомих людей, мабуть. А це ти вигадала такі імена? Так. А які в тебе ще є собачки? Ми знаємо, що їх у тебе 10. Так? А які ще є? Вона всіх по іменам не пам'ятає. Просто я вам скажу, Юмі, взагалі, були роди тяжкі, було 14 щенків. Во время родов 2 умерло, потому что там в проходе остановились, делали кесарево, потом ночью вскрывали ее там, достали еще 5 щенков с нее, и вот это все. И так родилось 12. 12 щенков родилось, но потом вылечили Юми после операции уже. И потом вот это щенков уже вырастили вот до такого. Поскольку я никогда не занимался, у меня были до того алабаи, там другие собаки, я никогда не занимался собаками. А это так получилось, что вот у меня есть и мальчик, и девочка. Естественно, у них получилось так, что родились дети. И вот пришлось вот стать сразу заводчиком. Не заводчиком, но в всяком случае ответственным человеком, который вот за них отвечает. А чи піддаються вони дресирування, наприклад? Можливо, там можна їх навчити певним таким? Так, наскільки вони слухняні? Тому що таку собаку, якщо вона не слухається, то важко, мабуть, буде вистригати. Вони дуже послушні, але, як правило, їх там можуть... Можно учить их на охрану. Вот, допустим, Настю приходил к нам тренер, учил охранять детей. Вот, да? Настя, вот Настя может рассказать, охраняет тебя, да? Юми и Хан. Юми и Хан. У тебя есть Юми и Хан, они охраняют. Хан – это мама. То есть папа. Хан – это папа. А как они тебя охраняют? Если кто-то плетет и просто чешет в калитку. Да ты лезешь. Папа чистит женщину. Если кто-то хочет жить или тут хочет жить или постучаться, тогда они начнут гавкать. А ты расскажи вот случай с бабушкой, когда бабушка за тобой побежала. Помнишь, когда бабушка приехала в гости и побежала за тобой, играла с тобой, как Юми. Зарычала, да, на бабушку? Да. Даже так? А я побила Юми, потому что она, потому что это моя бабушка, и она со мной живет, и... Ага, а она тебя слушает, Юми? Ну да. Ты ее господарка? Да, потому что Юми еще никогда ни разу не видела бабушки. А, она просто не знала, так? Дякую, что вы не отвечаете за эти красивые наши студии. Папа, ты знаешь, куда Таласик лез? Дякуємо вам, що ви додали до нашої студії. Я ж нагадаю, що
Бачите, досить приємні такі милі собачки. Дякуємо вам. Я ж нагадаю, що гостями до нас завітали справжні мастифи разом зі своїми господарями Олександром Музикою і Анастасією Музикою. І ось так непомітно промайнули 2,5 години. На цьому ми будемо завершувати ефір неділі, а разом з тим і наш робочий тиждень. Дякуємо, що прокидалися у нашій компанії. Сподіваємось, ви почерпнули багато чого нового, але сьогодні вам радимо не засиджуватись вдома, бо прийшли довгоочікувані вихідні, тож ви маєте провести неділю весело і яскраво. Ми ж з вами прощаємось рівно на тиждень. Вже завтра у студії «Ранку по-київськи» зустрічайте наших колег Катерину Соляр та Дениса Похилу. Традиційно о 8-й ранку вони будуть вас вбадьорити, інформувати та веселити. І головне, не проспіть. До зустрічі. Па-па.